Зростання кількості безробітних та зменшення вакансій. Така ситуація склалася на ринку праці області у березні-травні. За період карантину роботу шукали 17 тисяч краян. Працевлаштувати вдалося не всіх. Разом з ростом безробітних зменшувалася кількість вакансій. Кількість і вакансій від роботодавців в період, особливо від березень, квітень, травень аж до червня, по суті, впала до мінімального значення і ми мали там менше там 1500 вакансій в місяць. Для порівняння, минулого року у ці ж періоди працедавці подали 3500 вакансій. Цьогоріч навесні ця цифра була меншою вдвічі, а то й втричі. Зараз на осінь, кажуть в обласному центрі зайнятості, ситуація трішки стабілізувалася. Почали працювати підприємства трохи, і торгівля трохи пішла вже працювати, тому кількість вакансій збільшується. Якщо ми мали там більше, чуть-чуть більше тисячі вакансій на попередні місяці, там тисячу, то зараз потихеньку вона вже доходить до 2600 вакансій на місяць. Традиційно працедавці шукають водіїв, швачок, продавців та працівників сільського господарства. Вакансії, до слова, подають онлайн. Безробітні заповнюють документи також в електронному режимі. Служба зайнятості в умовах обмежень продовжує працювати без прийому відвідувачів. У червоних зонах центри взагалі закриті. Ті люди, які хочуть зареєструватися, подають свої документи через додаток «Дії», через державний сервіс, тоді вони приймаються і опрацьовуються. Так само роботодавці вакансії подають тільки онлайн. Також на період карантину усі програми, як-от допомога на започаткування власної справи чи видача ваучерів, призупинені. Діють тільки дві – допомога з безробіття та допомога з часткового безробіття. Кошти на це держава надає. Втім, передбачені на цей рік гроші в області вже закінчилися. Ми свій бюджет, який в нас був передбачений на 2020 рік, ми його ще в вересні місяці вже з'їли. Ми зараз змінами до бюджету, нам потихеньку кожен місяць фінансують допомогу по безробіттю, бо це захищена стаття і вона має бути виплачена. Тож гроші будуть, кажуть в обласному центрі зайнятості. Безробітним немає чого хвилюватися. Єдиний ринок праці, який вже більш-менш стабілізувався, може шокувати нова хвиля карантину. Якщо так станеться, то ситуація буде напруженою. Фактично повернеться у період березня-квітня. Тетяна Кукуріка, Ігор Шиян. Головні новини Хмельниччини. ТВ8+.